народ, і багато таких зірок ми ще виплетаємо. І, на жаль, проблема вся в голові, в ментальності. Тому, допоки українці не почнуть підтримувати українських музикантів, допоки українці не почнуть шукати і культивувати нові українські команди, нових українських виконавців, допомагати їх ставати на цей музичний шлях, рости, розвиватися, допоки ми не побачимо ніяких нових облич, а ті, що будуть виринати, це буде скоріше якась випадковість і щасливий випадок. Тому, ще доходячи до запитання, як пробитися молодій команді, скажімо, з самого мене, то я скажу, що зараз це дуже важко. Принаймні останні 4 роки з тою державною політикою, яка була, це фактично було неможливо. Тому всі ті, хто якось зумів вийти, забувати на певний рівень знаваності, і вони тримаються. А молодим командам дуже важко, навіть ну, банальна така заміточка, я не знаю, які там фестивалі лишилися. Піднімати на мову систему нові колективи. Ситуативно десь повиступати на козирку в районному центрі є варіанти. Як це все звучатиме на тому козирку, чи залишиться задоволені слухачі від тої музики, і як вони можуть скласти своє враження, це також питання. От, тому важко, на молодих команд важко, чомусь дуже хочеться, щоб ця ситуація змінилася. Я дуже надіюся, що новий уряд принаймні відміняє ці всі кощунські закони відносно гастрольної діяльності, ведуть думку знову квоти на український продукт на радіо. Тут також є ще такий нюанс. У нас ввели квоти на український продукт, а що значить український продукт? Це не обов'язково українська мова пісня, а вони зробили так, що якщо продукт зроблений в Україні, то він вже вважається українським. Тобто, якщо співає тут, що там, цвіте дрібна за окном і тягнеться ко мені, да, там, і вся Росія від цього там балдіє, а він зроблений в Києві, підписаний контракт, скажімо, з Київською музичною студією, то значить це вже український продукт. Відповідно, Русське радіо без проблем ротує російськомовні пісні, абсолютно немає чи ніяких претензій від насради, тому що у них по договорам всі наші зв'язки прекрасно співають російською мовою, і ніхто цим не заважає. Тому проблема глибинна, і отак просто помахом руки, там, нічого не зміниш, це треба реально починати бути свідомішим. В тому числі і нам, і вам, і шукати цих молодих виконавців, якимось чином підтримувати і давати змогу розвиватися. Ну і радіостанції теж прислушуються к мнению граждан. Якщо радіостанції, музикальні редактори отримують письма своїх слушателей о том, що какую слышать композицію, какого исполнителя, конечно, не принимают этого внимания. Если это пишет написал один человек, это выстрел в воздух. Когда пишут людей масса, когда песня появляется в радиоэфире. Потому что, как правило, сетевые радиостанции, в них звучат те песни, которые, можно сказать, их диктуют даже с той же самой России. Какие-то права, какие-то конкретные далее. Либо это, ну, так называется, я не знаю, как подобрать правильные слова сейчас. В общем, я думаю, вы понимаете, чем. Будемо надіятися, що роблі зроблять щось в індустрії. Там зроблять, то буде ще одна майна. Ну і як можна підтримувати українського виконавця? Не важно, де проходить концерт, не важно, яка це група. Ходіть на концерти українських виконавців.